На плацу до відправлення готується перша черга офіцерів запасу. Перепідготовку та підвищення кваліфікації протягом 3 місяців вони проходитимуть у вишах Одеси, Харкова, Львова та Києва. Всі навчалися на військовій кафедрі, втім у Збройних силах не служили. Тож у цей призов готуються виконати свій обов'язок. Рішив піти служити, тому що це визов чисто для мене. Це перша причина. Також рішив виконати свої конституційні права і обов'язки. Также армия сейчас это сфера, которая очень быстро развивается, и в ней можно достичь больших высот в плане карьеры. Валерій сам прийшов до військкомату та виявив бажання служити. У планах після проходження перепідготовки – робота в поліції. Тож впевнений, навички, які отримає у Збройних силах, обов'язково стануть у нагоді. Я вважаю, що кожен вважаючий себе чоловік має отримати всі воїнські навички, які в будущем допоможуть. Кожному чоловіку не мешало би бути готовим захищати свою родину. На рівні з чоловіками проходитиме і навчання, і службу Діана Клименко. Жінка каже, армійська справа – то її свідомий вибір. До того ж, нещодавно син пішов служити за контрактом, тож тепер і вона хоче бути йому прикладом. Вдома лишається чоловік та молодша донька. Втім, родина усіляко підтримує бажання Діани присвятити себе армії. Я їх обіділа, можна сказати так, воспитала. Проводила воспитательні роботи, об'ясняла, розказувала. Ну, в принципі, всі прийняли, тому що це рішення моє, как бы, у нас в сім'ї приймається будь-яке рішення, головне, щоб чоловік розумів, о чому він говорить. Офіцери пройшли суворий відбір. Тим, хто мали проблеми із законом або були на обліку у наркодиспансері, відмовляли одразу. До того ж, усіх кандидатів протестував психолог. У військкоматі кажуть, на призваних офіцерів запасу поширюється такий самий соцпакет пільг та гарантій, як і на офіцерів-контрактників. За офіцерами зберігається їхнє робоче місце, зберігається середньомісячна заробітна плата. Крім заробітної плати, офіцерам також нараховується основна зарплата, яку отримує звичайний офіцер, який проходить службу в Збройних силах України. Навчання триватиме 3 місяці. Після офіцери потраплять до військових частин. У зону ООС їх направляти не будуть. Ті ж, хто проявлять себе, через півроку за бажанням зможуть продовжити службу вже за контрактом. Юлія Кочет, Євген Хисний. Новини 11 каналу.